the soil. What does the soil need? Ось з цього ми і почнемо. Давайте дамо відповідь, що необхідно ґрунту. It isn't that we recommend our clients have someone come and tell them what they need. We like to teach them what the soil test shows so they can realize when they see it, this is what's wrong with this soil. Ми не просто рекомендуємо нашим клієнтам несіть таку-то кількість такого-то елементу. Ми пояснюємо, що відбувається в ґрунті, коли ви бачите такий тест, такий аналіз ґрунту. І ви самі розумієте, що ґрунт потребує. Many farmers will tell us, oh, fertility is too hard to learn. But fertility is not as hard to learn as keeping up with all the changes in hybrid corns and so on and so forth, because fertility is constant. Нам багато з наших клієнтів-фермерів говорять, що навчитися правильно управляти програмами живлення і розуміти цю всю кухню просто надто складно для них. Проте, з іншої сторони, це не складніше, аніж постійно оновляти інформацію та дізнаватися нове про нові гібриди, нові сорти, які виходять на ринок. Відповідно, тому що вони змінюються ці сорти, а закони живлення та родючості, вони константою залишаються постійно. Ось зараз ми на полі, де є покривна культура, суміш вики волохатої, конюшини багряної та пажитниці. Зверніть увагу на кореневу систему. Дуже добре розрослася в ґрунті, ґрунт не ущільнений, добре зволожений нині. У нас вже досить хороший досвід роботи з цими сумішами покривних культур. І вони дають нам можливість знизити використання азоту на гектар до 50 кг діючої речовини на одну культуру, відповідно. Це наш агрегат для підготовки ґрунту. Він проходить на глибині 3-5 см. Він також знищує покривні культури, тобто він виконує повний зріз верхнього шару. The thing that makes this program so unique and is important to understand is that exchange capacity number right at the top. The 10.23 says total exchange capacity. Чим важлива ця сама система, це те, що ми відштовхуємося від усієї цифри, яку ви бачите на екрані, загальна ємність катіонного обміну 1023. It's the way we measure the difference between one kind of soil and another. Think Ben mentioned a fuel tank. Think of the fuel tank size on your vehicles. Some tanks are really, really small. Some are much, much larger. And that number represents the capacity of this soil to hold fertility. Якщо провести аналогію, ви можете зробити наступним чином, уявити собі. Ось цей показник – це як ємність вашого баку бензину, чи там пального, у машині. В деяких вона може бути одна ємність велика, в деяких поменше. Ось цей показник, він і показує ємність вашого ґрунту. Ємкість вашого ґрунту. Угу. This is basically a scale that goes from 0 to 100. The more sandy the soil is, the lower the number. The heavier and more clay, the higher the number. Ось, і цифри тут можуть бути від 1 до 100 в теорії. Чим більше піску, більш піщаний ґрунт, тим нижча цифра. Чим більш насичений важкий ґрунт, цифра буде ближче до, вища, ближче до 100. A soil is always full all the time of something. And the second box down, the base saturation box, is showing us what this soil currently has on it. Ось, ви повинні розуміти, що ґрунт завжди залишається чимось заповнений. І ось ця частинка, цей квадрат, він вам показує наявну кількість елементів, які заповнюють цей ґрунт зараз. If you were to add all those numbers together in that box, you would find that they come out to 100%. Якщо ви додасте всі ці показники в цьому квадратику, у вас вийде 100%. So when you have 7
a pH of 7 or above, it will tell you you have something in excess. Якщо рівень pH більше 7, це говорить про те, що чогось у вас є у надлишку. And when you get pH is below 6.5, you have something deficient. Якщо pH менше ніж 6,5, значить чогось бракує. Because hydrogen is taken up, when you get acidic, hydrogen is taken up some spots on the soil colloid, meaning it's taking up something else's spot, so something has to be missing. Тому що при кислотних рівнях ґрунту водень забирає щось із колоїдів, тобто в чомусь стає дефіцит. If no hydrogen is present, that means the place that the small amount of hydrogen that should be there at a 6, say a 6.5 to a 7 is not there, so something is taken up its spot, so we have an excess of something. Якщо ж водню немає при рівнях 6,5, 7, щось зайняло його місце і щось у нас є чогось забагато. And the key is then with our soil sample, we know we can find what is in excess or what is deficient. Завдяки аналізу ґрунту ми можемо побачити, чого бракує і чого є в надлишку. Олег, у вас запитання було. Так, якраз по цинку. У нас в Україні є господарства, які дуже люблять вносити багато разів манкоцеп, наприклад, 5, 7 або навіть 9 разів. А там вміст є цинку. І що цікаво, ці господарства, які вирощують товарну картоплю, дуже важко досягнути високих врожаїв. Цинк може визивати токсичну дію на картоплю? Юр? The question is about toxicity of zinc. Some farms here in Ukraine which produce potato for fresh market like to apply a lot of mancozeb. They do it 5, 7 or even more times. So the question is whether zinc can be toxic because it's in that fertilizer. It is not. The first answer is yes, zinc can be toxic at some level, but I think if you apply the mancozeb the way the manufacturer suggests, you could apply it 10 times and probably be fine. Відповідь на ваше питання така. Так, цинк у надмірних дозах може бути токсичним, але якщо ви вносите саме манкозеб по інструкції, як треба, то можна до 10 разів вносити і не боятись, що він спричинить токсичність. The lower the phosphate levels, the more toxic the zinc becomes. Чим нижчий рівень фосфатів, тим більша токсичність цинку. If we can apply phosphates to get your phosphorus levels up in the very good or excellent range, then the zinc is much less toxic. Якщо ви спроможетесь досягти рівня фосфатів на рівні гарний або відмінний, то це набагато зменшує проблему токсичності цинку.